І з 2008-го розпочав сольну кар'єру, а минулого року випустив свій перший сольний альбом. Болгарська національна телевізійна компанія обрала Міра для участі у міжнародному конкурсі Євробачення 2010 без національного відбору. І нещодавно у фіналі, так само як і в Україні, шляхом глядацького голосування йому брали пісню. І композиція має назву «You're an Angel». Вітайте, гість з Болгарії Міро, «You're an Angel». Бягне дитя, ну ніякої сапора сналі, другі те неса. У станах ці ангелі тепе ключа. Вратите се затворені, за тях живе ангел със крила. Ангел си ти, не вярваш ли? Ангел пътя ти предсказва. Ангел си ти, забрави ли? Любовта ти го доказва. Своята милост безпощаден, справедлив. Ти си ангел, свят на суета, себе си бъди. Не сменяй истината с лъжата, че ти си друг. Ти си ангел, ти си. Не вярваш ли? Ангел пътя ти предсказва. Ангел си ти, забрави ли? Любовта ти го доказва. Міра з композицією «You're an Angel». Це представник Болгарії на конкурсі Євробачення 2010.